Добрий вечір усім, хто разом з нами. Це програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. Сьогодні ми говоримо про «Північний потік-2» і ризики для України. Сполучені Штати Америки не будуть продовжувати санкції щодо «Північного потоку-2». Газовин з Росії до Німеччини збудований на 95% і може позбавити Україну транзиту палива на мільярди доларів. Як це вплине на надходження до бюджету, на тарифи? Чи залишились в нашій країні відповідні дипломатичні козирі? Про все це ми говоримо сьогодні з нашими гостями. Я радий вітати їх в студії. Володимир Фесенко, політолог, директор Центру політичних досліджень «Пента». Добрий вечір, вітаємо вас. Доброго вечора. Борис Кушнірук, економіст, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Добрий вечір, пане Борис. Дякую, що завітали цієї пізні години до нас. Звучить тема, нібито трішки нуднувато. Ну, «Північний потік-2», що там українцям до цього? Нібито жодного стосунку не маємо. Але ми повинні розуміти, що Україна від цього проекту енергетично втрачає, або ж втратить, як в разі, якщо він буде реалізований, дуже багато грошей. Тому що зараз транзит палива йде територією України до Європи. У нас є відповідний контракт з 2019 року, ми отримуємо за це гроші. Як тільки «Північний потік-2» буде добудовано, контракт, наприклад, сплине наш з «Газпромом», у нас виникнуть проблеми. Я маю на увазі проблеми з грошима. Так, це мільярди доларів. Хтось каже, що там до 3 мільярдів, від 1,5 мільярда доларів до 3 мільярдів доларів. Про все це ми будемо говорити, але спершу згадаємо, що Джозеф Байден відмовився фактично, в його особі відмовились Сполучені Штати застосовувати санкції до операторів «Північного потоку-2». Це означає, що якщо 95% вже реалізовано цього проєкту, залишилось 5%, і, можливо, цей проєкт запрацює. Як відреагували у зовнішньополітичному відомстві України на це? Давайте зараз ми послухаємо пана Кулебу і повернемось до обговорення. Будь ласка. Ніщо не завершене, поки воно не завершене на 100%. І, до речі, я про це говорив державному секретарю США Ентоні Блінкену під час нашої зустрічі. І друге, ніщо не програно, поки гра не закінчилась. Безумовно, тепер у будівельників «Північного потоку-2» набагато більше шансів добудувати цей проект. Але моє правило в житті – завжди боротись до кінця за національні інтереси України. І до тих пір, поки газ не потік по Nord Stream 2, будемо боротись за захист наших інтересів. Отже, будемо боротись за захист наших інтересів, пане Володимире. Скажіть, будь ласка, які у нас залишаються, так би мовити, дипломатичні козирі з тим, аби це зробити? І питання в тому, чому Сполучені Штати відмовились запроваджувати санкції, попри запевнення від пана Блінкена, який був в травні в Україні, попри запевнення публічні пана Байдена, який став президентом Америки, тут раптово раз і відмовились. Ну, я почну з другого питання. Будь ласка. Тут треба розуміти, що, по-перше, знімають санкції з європейських компаній, з німецьких, не з російських. Проти російських компаній санкції залишаються. Чому знімають? Це жест, в першу чергу, до Німеччини. Пріоритет для Байдена – відновити конструктивні партнерські стосунки з Німеччиною, які зіпсувалися за часів Трампа. А оскільки німці дали зрозуміти чітко, ну, це їх давня позиція, з самого початку, ще з, коли будували, ну, домовлялися, будували Nord Stream 1, така сама була позиція, що вони будуть це робити. І Байден вирішив, що краще все ж таки не псувати відносини з Німеччиною. Другий важливий момент – здається, і от судячи навіть по цитаті, яку ви навели, цитати нашого міністра закордонних справ, я думаю, що Блінкен казав про такий варіант, що він можливий. Схоже, що американці розуміли, що цей газопровід все рівно добудують. І от тут вже питання тактики перемовин з Путіним. Якраз от після візиту Блінкена до України, трохи пізніше, була зустріч в Рейк'явику з російським міністром закордонних справ. І, скоріше за все, американці хочуть тактично зробити такий жест росіянам. За деякими даними, наскільки я знаю, з американських джерел, жест спрямований, зокрема, на те, щоб і росіяни відповідь послабили тиск на Україну. Але не економічний, а військовий. Щоб, американці от роблять такий жест, а проект росіяни... будується, росіяни відступають. А росіяни відводять хоча б частину своїх військ від нашого кордону. І щодо самого газопроводу, втрачати ми почали ще коли побудували Nord Stream 1, плюс турецький потік. Отримали ми 3 мільярди, зараз вже менше, близько 2 мільярдів. До 2024 року, от за угодою 2019 року, про яку ви згадали,
ми будемо отримувати, буде транзит, от, нинішній рік до 2024. 65 40, мільярдів, а це минулий наступні 4 рік, 65, по 40. Да, по 40. В принципі, це мінімум, який можливий, що буде після 2024 року, невідомо. Тому ми втрачаємо, це не катастрофічно, але проблемно, безумовно, втрати від транзиту. Хоча я думаю, що є різні варіанти, що робити з цим газопроводом. І думаю, що зараз треба тиснути і на американців, і на німців, щоб ми отримали певну компенсацію. Зараз ми про це поговоримо. Пане Борисе, скажіть, будь ласка, від такого рішення, в разі того, коли «Північний потік-2» буде добудовано, коли вже 55 мільярдів кубів за двома нитками попрямують до Європи, якщо на всю потужність буде працювати, якщо наша газотранспортна система буде, якщо це передбачено контрактом, заповнена там на 40 мільярдів зі 150 чи 149 спроможності в цілому, ми втратимо. Які будуть втрати для України, для бюджету, і чи не буде збитковою ця труба? Ну, потрібно розуміти, що 140-150 фактично ніколи не було. Це правда. Там було 110-120 мільярдів, колись на піку. На піку. В 98-му, там, здається, 128 було мільярдів. А потім обсяг постійно скорочувався. Да. Тому для мене ця історія, вона багатовимірна, і вона складається як з точки зору оцих факторів надходження коштів, так і викликів, які пов'язані зі сферою взагалі енергетичної для України. Очевидно, що я не вірю, що цей потік запрацює цього року. Бо крім його фізичного добудови, потрібно провести сертифікацію. Там, до речі, попри все, поки що не зняті загрози санкцій, які передбачаються щодо тих, хто має страхувати цей газогін. А без цього його запустити неможливо. Крім того, восени пройдуть вибори в Німеччині, і там пророкують першість взагалі партії зелених, які виступають проти. Чи збережуть вони цю позицію, чи відступлять, ми ще не знаємо. Це теж окрема історія. Тому я би, в першу чергу, не зараз би з цієї точки зору взагалі би не казав, що кошмар, кошмар, кошмар. Ага. По-перше, розуміти, що наступні ще 3 роки, як мінімум по 40 мільярдів кубів буде надходити, а це десь від 1,5 до 2 мільярдів доларів ми будемо отримувати. При цьому потрібно розуміти, що наша газотранспортна система, в тому числі і з нашими газовими сховищами, вона має величезне значення для стабільності газозабезпечення самої Європи. Чому? Тому що у вас же немає де зберігати цей газ. Звичайно. А якщо потреба в газі зростає саме в зимовий період, то у вас десь повинен цей газ зберігатися. Німеччина будує, у Німеччини є газові сховища, але вони не зрівняні по обсягам і можливостям, які є у нас. Таким чином, все рівно потреба у газосховищах буде. Причому тут потрібно зрозуміти, що крім України ж в цій історії програє ще і Угорщина і Словаччина, тому що через них значною мірою це ж і таким чином тут теж є історія. Але я би ще одну річ би зазначив. От по цифрам, якщо опуститься до 40 мільярдів кубів, то от за розрахунками макроекономічної групи Ukraine Economic Outlook, з якою я зараз співпрацюю, там буде надходити від 1,5 до 2 мільярдів доларів. Щоб було зрозуміло по цифрам. Так. Наприклад, на цей рік, планується, що лише від IT-сфери ми отримаємо десь 6,3 мільярди доларів. Ну, це тобто насправді світ міняється, світ не стоїть на місці. І ми якісь втрати, в тому числі і бюджету, понесемо. Нам доведеться частину системи консервувати. Нам потрібно дуже серйозно займатися заходами енергозбереження, взагалі міняти структуру споживання газу, тому що вона у нас вкрай неефективна. Це величезний комплекс завдань, які які потрібно вирішити. Але розглядати це, що ми стаємо перед загрозою катастрофи внаслідок того, що навіть взагалі зупиниться потік газу, що з України, зараз вже такої загрози Скажіть, не існує. Скажіть два слова і підемо далі. На тарифи це якось вплине конкретно на домогосподарство? Ні, по великому рахунку враховуючи, що наша система ціноутворення на газ зараз, принаймні, намагається прив'язати її до цін на європейських площадках, то фактично для домогосподар це не повинно впливати. Там питання
на що ми їх споживаємо? У нас витрати газу настільки неефективні, що нам просто потрібно їх дуже суттєво скорочувати. Зрозуміло, пане Борисе. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, от ви сказали про те, що можливо, там, off the records, так, там, десь в кулуарах пан Блінкен або натякнув, або сказав прямо, що такий варіант можливий. Але до цього він зустрічався з Хайко Маасом, це міністр закордонних справ Німеччини, і публічно сказав про те, що Штати будуть всіляко робити все можливе з тим, аби цей проект не був реалізований. З послами з Великою Сімкою він зустрічався і про це казав. До цього казав про це Байден. І багато експертів казали про те, що у Штатів є власний інтерес, це скраплений газ. Пам'ятаєте ще за Трампа? Давайте будуємо термінал в Німеччині. Окей, будь ласка, будуйте, але ми будуємо термінал в Німеччині, ви споживаєте наш скраплений газ, ми дозволяємо споживати російський традиційний газ. Скажіть, будь ласка, а чому відійшли від риторики? Чому все змінилось? Воно десь стало мінятися от квітень-травень. Я можу вам сказати, що я ще в квітні, от якраз коли було загострення на наших кордонах, я маю на увазі концентрацію російських військ, вже тоді з'являлися статті, в структурах близьких і до демократичної партії, близьких до Atlantic Council, мозковий центр, який знов-таки близький до демократів, що от можна розглядати компроміси з росіянами, зокрема і по Nord Stream 2, плюс інтереси Німеччини. Ще один важливий момент. Навколо адміністрації Байдена є різні експерти. І там вже декілька місяців змагаються два підходи. Один підхід конструктивно-компромісний, що Росію не треба дратувати, з Росією треба домовлятися. Ну, це традиційна політика демократів. Демократи, да. Абсолютно. Що не варто йти на конфлікти, от треба, щоб була гнучка політика. А інший підхід більш принциповий. Спочатку була більш принципова позиція, а потім, я думаю, що от якраз і перемовини з Німеччиною вплинули, плюс от початок перемовин з росіянами і обрали більш такий гнучкий варіант. Хоча я думаю, що от росіяни, наприклад, вони припускають, що, ну, я згоден, що, по-перше, будуть все ж таки зберігати хоча б мінімальний транзит газу через нашу трубу, навіть після 2024 року. Ну, що це і певна страховка, там труби ставляться також, зрозуміло, на профілактику. Абсолютно. Ну, і так далі. Плюс там є ще треба газ постачати не тільки в Угорщину, ще в Словенії, навіть в Італію. Але тут є ще один важливий нюанс. Росіяни бояться, що будуть через Європейську комісію і через нову енергетичну політику і в Німеччині, і в Європі певною мірою блокувати оці два потоки. Але цей проект і так порушує третій енергетичний проект, пакет Єврокомісії. Так, тут є проблеми. Да. І тому я думаю, що історія не закрита. Угу. Вона матиме продовження і можуть бути різні сценарії. Але все рівно нам треба готуватися, що зменшення транзиту буде. От у Німеччини зараз новий є пріоритет – Водень. Я от буквально декілька днів тому брав участь в дискусії, яку організовували наші колеги з німецькими дипломатами, була посол Німеччини, і представник МЗС Німеччини відверто сказав, от да, партнерські стосунки з Україною зберігатимуться, вони будуть нам допомагати. Так. Поки конкретики нема, але от Водень, їх пріоритет Водень, і ми маємо з Німеччиною співпрацювати якраз от по нових пріоритетах енергетичних. Зрозуміло. Політики. Пане Борисе, до вас таке запитання. Пан Володимир сказав про те, що можливо будуть якісь поступки, так? Тобто, можливо, домовились про те, що ось вам Північний потік дав в обмін на послаблення цієї військової агресії щодо України. Я, готуючись до ефіру, згадав одну історію, яка стосується Білорусі. В світлі, в контексті нашої теми, вона стосується ось чого. Жозеп Борель не так давно сказав, підтримавши публічну риторику Британії після інциденту в повітрі в Білорусі, що окрім тих санкцій, які вже застосовані до Білорусі, можливо, застосують ще одні. Вони стосуються газогону Ямал-Європа. Якщо в разі це відбудеться, в такому разі, ми від цього, я так розумію, виграємо, правильно? Тобто збільшиться постачання через наш вже газогін, через нашу трубу. Це можливо чи ні? Це реально? Я би тут розглядав це трошки в іншому контексті. Зрозумійте правильно, є європейський ринок газу. І він, на відміну від ситуації 2008 року, да, коли у Росії були марева про енергетичну імперію, про те, що вони можуть шантажувати всю Європу, а ми вам відключимо газ. Ну, так. А зараз фактично вони зіштовхуються з проблемою, що саме російський газ починають поступово вичавлювати з європейського ринку. У них є проблема зовсім іншого гатунку, пов'язана з тим, що вони будуть... Питання не тільки, що ви його
доставити. У вас просто не буде кому продавати. Причому зараз, знову ж таки, оцей сланцевий газ і скраплений газ з Катара, з інших територій, він формує абсолютно нову структуру ринку. І... Але це ресурс, це величезний ресурс на ці термінали. Безперечно, але тут важливо саме зрозуміти правильно. В Захід буде, особливо, кажемо про Європу, він буде доволі цинічний з точки зору того, щоб забезпечити, по-перше, максимально здешевлення цього газу, а чим більша пропозиція на внутрішньому ринку європейському, тим ціна дешевша. Ну, наприклад, раніше Росія завжди прив'язувала до ціни на нафту, довгострокові контракти і фактично намагалася гвалтувати з приводу ціни на газ. Зараз цього немає. Чому? Тому що більшість країн намагається вирішувати проблему постачання газу з різних джерел, причому в межах цієї енергетичної політики, безпеки, да, і третього енергетичного пакету, у них є там вимоги щодо так званої інтерконектів, коли між газогонами, які належать різним компаніям, щоб були перемички, які дозволяють перекидувати обсяг газу з одних територій на іншу. І це створює абсолютно іншу ситуацію. Тобто, ситуація, коли, от, наприклад, згадаємо там 2005 рік, да, чи навіть 2008 рік, що Україна от залишиться без газу, перекриємо газ, зараз це фактично неможливо. Тобто, ні Україна, ні Європа без газу не залишиться. Так, Росія може створити такий шоковий ефект. Але оцей шоковий ефект, який вони створили в 2009 році, вони ж та навмисне його створили. Створили для того, щоб шантажувати Європу і заставити будувати обхідні газогони. Вони призвели до того, що Європа почала вводити заходи, які би унеможливили ці спроби шантажувати. Да. Тому зараз цей шантаж вже просто перестає бути реальним. В тому числі для України. Тому що Україна вже навчилася закуповувати необхідні додаткові обсяги газу кордону. Крім того, є ще ж і зберігання. Ми почали дуже активно використовувати дохід від просто зберігання європейського газу в наших... Ну, це потенціал, який потім в майбутньому безумовно зіграє. Таким чином, на сьогоднішній момент я би до цієї теми ставився значно спокійніше і більше би займався би от заходами, які потрібно нам внутрі країни зробити. Модернізація і так далі. Для того, щоб там, пов'язане взагалі з системою споживання того ж самого газу. Пане Володимире, одне просто запитання. Ось таке рішення і реалізація Північного потоку-2 на міжнародній арені послабить позиції України з політичної точки зору? Ну, воно, скоріше, створює нам певні економічні проблеми, безумовно, да, певні втрати, зниження доходів від транзиту газу. Політичне – ні. Тут є парадоксальний ефект. Ну, наприклад, те, що от є довгострокові контракти, ці газопроводи з Німеччиною, це означає, що Росія прив'язується до Німеччини і до Європи. А значить, йти на високий ризик агресивних дій проти України, проти Балтійських країн, значить поставити під питання і газові контракти. От тут є обмеження певне. В цьому сенсі, скажімо так, ми навпаки, скажімо так, для нас ризики загрози зменшуються. З іншого боку, все рівно загрози агресивної поведінки з боку Росії зберігаються. Нам важливо зараз все ж таки прив'язуватись більше до спільної енергетичної політики Європейського Союзу, до енергетичної політики США. От коли є спільний економічний інтерес, тоді будуть більш міцними і політичні партнерські стосунки. Пане Володимире, поточнення. Олена Зеркаль. Вона з 14 по 19 рік працювала у зовнішньополітичному відомстві України. До вчорашнього дня вона працювала в НАК «Нафтогаз України». Здається, радником голови правління. Да. В інтерв'ю «Новому времені» вона сказала про те, що йде з посади, вчора вона звільнилась, бо компанія перестала боротися проти Північного потоку. І що для неї залишилося незрозумілим, про яку єдину позицію України та США після візиту Блінкена, про що ми сказали, говорив президент. Цитата далі. У чому ж у нас збіг? У тому, що не треба застосовувати санкції, чи в тому, що Північний потік-2 для нас є загрозою? Скажіть, будь ласка, ось ці... Дуже просте пояснення. Це образа за звільнення Коболєва. Ну, от корпоративність змін, української кадри... позиції немає. Україна як виступала, так і виступає проти Північного потоку-2. І відмови від санкцій з боку американців не пов'язані з Україною. Тут нема жодної політики, вірніше, по відношенню до України. Це пов'язано з Німеччиною і з Росією. Не вперше я, до речі, ось таку думку, натрапив на таку думку, так, коли ось ті всі речі, які відбувалися з наглядовою радою, НАК «Нафтогаз України», звільнення Коболєва і так далі,
Ну, от свідчить про те, що нібито ми тут не можемо впоратися з власною ситуацією, таким чином нібито розчарували американців. Це такий заговір, це такий міф, це легенда, чи є реально якісь аргументи і приводи так вважати? Я би тут скоріше сказав певне загальне незадоволення, в якій мірі ми реалізовували весь комплекс реформ, які потрібно проводити в Україні. І тут є суті серйозні претензії з боку Заходу. І фраза про втому від України, вона теж існує. При тому, що потрібно зрозуміти, що Україна при всьому тому є найбільшою за територією країною Європи. Ну, якщо ми не беремо Росію, і з величезним населенням. Тому от сказати так, що Захід просто може махнути рукою, да ні. Ну, хоча б тому, що якщо, не дай Боже, тут починається військовий конфлікт, військове вторгнення. Мільйони людей почнуть бути в вигляді біженців в Європу. Повірте, ніхто в Європі... Ну, як Сирію свого часу, так? О, да. Тому ніхто в цьому не зацікавлений. Крім того, я би все ж таки тут знову ж таки пояснив, що в реальності, якщо подивитися просто на структуру російського експорту, все ж таки не газ є головним, а нафта і нафтопродукти там фактично на порядок. Фактично на порядок цифра відрізняється від того, скільки заробляє Росія від газу. Потрібно просто зрозуміти, що от ті процеси, які зараз відбуваються в світі, вони призвели до того, що зараз ціна на нафту виросла, і я впевнений, що в цьому і в наступному році вона буде залишатися на тому рівні, який є. А вже починаючи, наприклад, з 2023 року, у мене є, ну це окреме довга розмова, пояснення чому, але я впевнений, що світ і Європа втягнуться в нову хвилю кризи, в нову ситуацію з падінням цін на сировинні товари, а відповідно, наприклад, оці процеси, пов'язані з енергозбереженням, впровадження відновлюваних джерел енергії і так далі, вони лише будуть посилюватися, відповідно, послаблюючи саму Росію. Тому, звичайно, але це величезний ресурс. Це час і ресурс. Ну, знаєте, я пам'ятаю 2008-2009 рік, да, і я писав якісь статті, в тому числі про те, що буде в 2020 році. Бо зараз і 2020 рік наступив, да, 2021, да, наступив. Я розумію, що життя розвивається по певним своїм закономірностям, в тому числі технології. Те, що відбувається в світі, воно нікуди не дівається. Де був там водень, там програма в 10 років назад, де про це не говорили. Безперечно. Але насправді, є ще і інші сфери, пов'язана з акумуляторами великої потужності. Тому що якщо їх, наприклад, зробити справді потужними і великих обсягах, то це взагалі міняє всю структуру світової енергетичної системи. Ми продовжимо, але одразу після реклами. Тут три крапки поставимо і повернемось до ефіру на НТН. Залишайтесь, друзі, ми дуже швидко. Друзі, всім ще раз добрий вечір. Перепрошую, телеканал НТН, програма «Акцент», мене звати Юрій Бібів. Всіх радий вітати, всіх, хто разом з нами зараз. Говоримо про «Північний потік-2» і перспективи, і наслідки для нашої країни. Пане Володимире, як тільки цей газогон буде добудовано, що робити Україні? Один, два, три. Продовжувати контракт, там є опція на 10 років, наприклад, цей, який нинішній є з Російською Федерацією. Там щось потрібно запропонувати європейцям інше. Що робити, з ким і про що домовлятися? Дуже непросте питання. Я думаю, що як і раніше, перемовини з «Газпромом» йшли за посередництво Європейського Союзу. Так і зараз. Ми маємо домовлятися про те, щоб був збережений певний мінімум транзиту через українську трубу. От який це мінімальний обсяг? От про це треба домовлятися. Зараз це 40 мільярдів кубів. Ну, думаю, що варто домовляти, щоб не було суттєвого зменшення. Більше плюс буде, от те, про що сказав пан Борис, треба домовлятися про спільне використання, це ж з європейцями, наших підземних газосховищ і участь в спільних проєктах європейської енергетичної політики. Плюс от треба пам'ятати, починається вже в Європі політика декарбонізації. Ну, вона вже має глобальний характер. І от тут ми теж маємо підключатися до спільних проєктів. І в рамках от, всіх цих процесів, я думаю, вже, я знаю, наші експерти перед німцями ставлять питання. Це є, таке, компенсація. Да. Німцям дуже неприємно от слухати про все це, але треба і політикам, не тільки експертам, політикам жорстко ставити питання. Ми постраждали фактично, ми від війни страждаємо, зараз от економічні проблеми, тому Європейський Союз і, можливо, і США мають нам компенсувати ці втрати, які відбудуться. Зрозуміло. Пане Борисе, хотів би у вас запитати наостанок ближче до глядача. Конкретно, що стосується надходжень до бюджету, тарифів,
в тому числі гроші, які пішли б на соціальну політику, на підтримку цієї труби, обслуговування і так далі. Наскільки ми постраждаємо і що в цьому разі нам робити? Дивіться, а от просто важливе дуже зауваження. Давайте. А менше 40 мільярдів утримувати нашу газотранспортну систему буде неможливо. Просто невигідно. В збиток буде. Тому Україна буде змушена ставити перед Європою, якщо ви хочете мати гарантії, компенсуйте, то ні. Вам потрібно тоді, щоб ці 40 мільярдів проходило. Ага. Питання ж навіть не... Це ж потрібно просто... вона або має бути там рідиною там, в ній бути, або газ по ній йти. Ну, тому таким чином ви або повинні забезпечити, щоб ці 40 мільярдів хоча б проходили, або ви відмовляєтесь взагалі від того, що чи з України буде йти. Зрозуміла позиція. Дякую вам дуже за візит до студії. Дуже цікава розмова, дуже конструктивна і насичена. Володимир Фесенко, політолог, директор Центру політичних досліджень ПЕНТА. Дякую вам, пане Володимире. Борис Кушнірук, економіст, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Дякую вам. Дякую глядачам, які оці пізні години разом з нами. Телеканал НТН. Побачимось у вівторок. Це програма «Акцент». Залишайтесь там.